збили ракети над Рівненщиною. Але крім ракет, окупанти надіслали і літаки, які атакували тамтешні села. Подробиці дізнаємося від моєї колеги Сніжани Сидорук. Добрий день, Сніжано. Вітаю. Розкажіть, яка у вас ситуація? Добрий день, Олексію. Рівняни сьогодні прокинулися на то рано. О пів на шосту у регіоні оголосили повітряну тривогу, і тривала вона 2 години. Тож рівняни не могли дочекатися її завершення, адже засинали ми під тривожні новини з боку північного сусіда. Межуємо ми з Білоруссю. За даними Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, нібито вчора Лукашенко планував вторгнення в Україну. І навіть оголосили час наступу, це була 21 година за київським часом. Але, слава Богу, цього не сталося. Після затяжної тривоги ранкової у військовій адміністрації регіону оголосили, що ворога на території області немає, і кордон на 17-й день війни залишається непорушним. Утім, рівняни у напрузі від учора, коли теж була 2-година тривога, тоді була тривога 2 години, і це було вперше за увесь час війни так довго. Чому, пояснили очільники сусідньої Тернопільщини, вони заявили, що над Рівненщиною, над славним містом Дубно, збили 3 ворожі ракети. Утім, бомби окупанта на Рівненщину все впали, їх скинули поле на українсько-білоруському кордоні, на щастя, без жертв і руйнувань. Жителі поліських сіл з міркувань безпеки назви населених пунктів я називати не буду. Спочатку чули гул літаків, а потім вибухи. У Держприкордонній службі повідомили, що то на нашу територію залетіли 2 ворожі штурмовики з Білорусі. Вони завдали авіаударів. Згодом у командуванні повітряних сил ЗСУ заявили, що то була провокація Росії, аби втягнути білоруську армію у війну. Адже спочатку цілі такі кружляли над Рівненським поліссям, а згодом перелетіли на білоруську сторону, і там теж бомбили села. Деякі білоруські ЗМІ опублікували навіть свідчення очевидців, які теж чули вибухи. Щоправда, Міноборони режиму Лукашенко офіційно все спростувало. Тож чого чекати від самозванця, невідомо. Поки що у нас усе тихо і спокійно, незважаючи на тривожний ранок у Рівному та області. Звичайний робочий день в тилу. Щоправда, трохи не по-весняному морозний. Люди роблять усе для того, аби допомогти українським містам, які найбільше постраждали від війни. Так рівняни наближають перемогу. У те, що вона буде, тут ніхто не сумнівається, бо у нас є неймовірні захисники. І Олексію, слава Україні! Героям слава, Сніжано. Абсолютно вірно. Захисники наші найкращі. Ми віримо в перемогу. Більше того, як ми завжди кажемо, ми вже перемогли. Це Сніжана Сидорук, моя колега. Тримайтеся, Сніжано. Вона розповіла про обстановку на Рівненщині.